Околиці Дніпра наче відрізані від міста, кажуть люди. Комунальних проблем у жителів віддалених мікрорайонів чи не утричі більше. Фасади будівель, дахи, під'їзди – не є винятком і житломасив «Парус». У цій багатоповерхівці розвалений ганок та комунікації, а ще трухляві вікна. Люди кажуть, будинку вже понад 40 років і капітального ремонту навіть старожили не пам'ятають. Щодня, кажуть, за вцілення у нас ремонт не було. Ми куди не обращались, нам ніхто не допомагав. Просадка йде, непонятна причина, чому це відбувається, може, десь порив. Мешканці створили ОСББ та кажуть, коштів на ремонт не вистачає. Впоратися самостійно нереально, однак люди знають, звернутися є до кого. Громадська сила допомагає мешканцям доводити свої будинки до ладу в усіх районах Дніпра. Громадська сила, конкретно Загід Краснов, останній шанс вже, тому що ну, у нас інших варіантів немає. Тобто люди не можуть зібратися, сложитися, як би, да, зараз таке матеріальне положення у всіх, щоб відремонтувати свої собственні під'їзди. Громадська сила підтримує дніпрян вже понад 12 років. Коштами власного фонду Загід Краснов реалізує у місті комплексну програму з реконструкції житлового фонду. Реконструкція домів є комплексною програмою громадської сили, яка реалізується вже в течение багатьох років. Ми, в першу чергу, допомагаємо тим домам, які жильцям, які самоорганізувалися, які хочуть щось поміняти в своїй житті, підняти рівень і якість життя в своїх домах. І які для цього підприймають перші шаги. Але у них не вистачає матеріальної можливості. Безусловно, обращаються громадською силою, ми готові завжди їх підтримувати. У цій багатоповерхівці на парусі роботи вже стартували. Люди вкотре переконалися. Результат буде, якщо не сидіти, склавши руки. Змінити життя на краще можна. Якщо є бажання, намір та потужна підтримка громадської сили. Я сьогодні пропонував би людям, исходя из того, что ни у города, ни у центральной власти нет комплексной программы по реконструкции жилого фонда, не сидеть сложа руки, а что-то уже начать самоорганизовываться и что-то начать самим делать. А помощь, ту помощь, которую они хотели бы получить, не имея возможности полностью делать это все самим, мы, как громадская сила, готовы всегда помогать.